Вітаю всіх, хто нас дивиться. Це програма «Діалог» в студії Катерина Сільман. І сьогодні наш гість – Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Вітаю вас, пане Олександре. Вітаю вас, вітаю наших телеглядачів. Олександре Федоровичу, пропоную почати нашу розмову із ситуацією, про яку стало відомо вчора, яка вчора склалася, і вже на якій депутати заробили собі кілька балів до рейтингу, обурюючись. Учора Миколаївська міська рада відправила 400 дітей на відпочинок до Рибаківки, і стало відомо, що автобуси з дітьми зупинила поліція, і працівники Укртрансбезпеки виявилося, що у перевізника немає відповідних документів для перевезення груп дітей. Чому склалася така ситуація? Хто винен, хто за це буде відповідати? Ну, по-перше, як завжди, у всьому винен міський голова. По-друге, звичайно, як завжди, депутати обурені. І якщо в місті Миколаєва колись буде слоган, то це буде не слоган «Місто нескорених», а саме буде «Місто обурених». Насправді ситуація склалася таким чином, що, за моєю інформацією наявною, в нас були всі документи, окрім того, що не повідомили Укртрансбезпеку, яка сьогодні проводить рейд під назвою «Автобус-2019» і перевіряють автобусних перевізників. Не повідомлено було про групове перевезення дітей. Ну, цю ситуацію ми виправимо. Насправді, перевезення дітей є частиною, складовою частиною тендера, бо насправді все оздоровлення дітей проводиться через відкриті закупівлі, через систему «Прозоро». І частиною з цієї послуги з оздоровлення є перевезення з Миколаєва до місця оздоровлення і навпаки з місця оздоровлення знову до Миколаєва. Хочу сказати, що цього року, як і минулий, і позаминулий рік, ми вкладаємо в оздоровлення дітей рекордні кошти. Це десятки мільйонів для того, щоб оздоровити дітей з соціально незахищених шарів. Це діти атовців, діти загиблих в АТО, ООС, а також це внутрішньо переміщені особи, тобто переселенці, які не мають можливості відпочити. Тому я думаю, що це буде наукою, і найближчим часом все це виправиться, і більше такого не повториться. Ну, а обуритися і депутати будуть і так, а міський голова буде за все відповідальний, як завжди. Тим більше перед виборами. Нескінченну земельну сесію, яка тривала кілька місяців, вдалося закрити, і це було дуже важливо і потрібно, оскільки ті питання, які мали там розглядатися, вони впливали на інший процес, зокрема, затвердження звіту використання бюджету за 2018 рік, і, відповідно, відкоригувати бюджет за 2019 не можна було. Сесія закрита, коли будете заслуховувати цей звіт і коли коригуватимете бюджет на поточний рік? Ну, я дуже сподіваюся, що в нас відбудеться ще одна сесія наступного тижня. Може, на цій сесії буде розглядатися і бюджетні питання. Насправді, у нас є, окрім бюджетних питань, ще низка важливих питань, які ми не хотіли включати в земельну сесію. Насправді, земельна сесія була, ну, практично рекордною. 757 питань туди вийшло на цю сесію. Це, окрім тих, ще там 300 чи 200, які ми прийняли на першому пленарному засіданні. Тому, в першу чергу, громадяни у нас проходять без будь-яких питань. Я маю на увазі оформлення ділянок для громадян під їх забудовою, чи оформлення нових земельних ділянок, чи спадщини і так далі. З цим все нормально. Є проблеми, пов'язані з бізнесом, тобто правильне використання ділянок бізнесом, і в деяких депутатів є до цього питання. Деякі питання не голосуються, бо не набирають голосів тих чи інших депутатів, тих чи інших фракцій. Тому було прийнято рішення, аби не робити ще одного пленарного засідання. Всі питання, які не були розглянуті, були виключені з порядку денного, і сесія була закрита. Що стосується бюджету, бюджет, насправді, нам потрібно перерозподілити 216 мільйонів, які залишилися. Це невикористані кошти, плюс кошти, які в нас були зароблені більше, ну, так звані позапланові кошти, а також це економія. Бо в нас насправді була, ну, відносно тепла зима, і ми зекономили багато коштів з минулого року. Тому зараз потрібно ці кошти перерозподілити. В нас є пропозиція виконавчої влади для депутатів. Сподіваюсь, наступного тижня вони розглянуть цю пропозицію, дадуть, відкоригують свої там думки, і ми зможемо зібрати її на сесію і проголосувати ці питання. Я дуже хочу, щоб це відбулося на наступному тижні. Якщо це не буде відбуватися на наступному, то позанаступний, тобто
потрібно терміново це робити. Насправді ми досі не розглянули цей перерозподіл, бо досі не було розглянуто на комісії звіт. Так. У нас є звіт за виконання бюджету 2018 році. Нарешті цього тижня звіт було прийнято на депутатській комісії. За законом, за бюджетним кодексом, після того, як розглядає його виконком, він передає цю інформацію на комісію, а комісія вже виносить в сесійну залу. Виконком вже пройдено, не пам'ятаю коли, залишилася ще комісія, ми чекаємо. Ну, сподіваюся, що це все буде в публічному просторі висвітлено, і ми приймемо якнайшвидше ці зміни до бюджету. Зрозуміло. Нещодавно стало відомо, що Миколаївська мерія бере кредит 240 мільйонів гривень. І аби уникнути маніпуляції, скажіть, будь ласка, це кредит під уже відомий проєкт підготовлений, чи все ж таки це гроші, так би мовити, про запас, і вони можуть бути використані на будь-який проєкт у будь-який час? Ну, ви знаєте, знову ж таки, місто обурених Миколаїв, коли читаєш там, що Миколаївська міська рада вирішила розглянути питання щодо залучення кредитних коштів, вже всі оцінили, все вже, кошти вже попилили, вкрали, розділили. А тепер треба сплачувати. Да, і тепер же все треба там. Насправді, питання розглядається. Питання це не просто, що вирішили, взяли кредит. Це питання розглядається на комісіях, це питання розглядається міською радою, і це питання потім розглядається Міністерством фінансів. Всі будь-які запозичення в бюджет, вони розглядаються і можуть бути заблоковані Міністерством фінансів. Що стосується цього кредиту? Це не кредит, це кредитна лінія. Тобто ми можемо брати, це так званий овердрафт. Тобто, якщо вам не вистачає, ви берете кошти, потім їх повертаєте. Сплачуєте відсотки лише за ті кошти, які брали з тих 240. Просто 240 – це не вигадана цифра, це цифра, на яку провели вивчення нашого бюджету, оцінили, на який термін хочуть взяти кредит, і зрозуміли там за спеціальну формулу, скільки коштів може взяти міська рада на такий-то термін, на 4 роки, під які там відсоткові ставки. Тому навіщо це потрібно? Пояснюю. Бюджет – це як пиріг. Ви можете його розділити там. Частину дати ось сюди, частину дати сюди, частину дати сюди. І так виходить, що в нас, як кожній дочці по сиріжці, нікому пара. Таким чином виходить, що в нас є об'єкти, які ми починаємо одного року, потім дофінансовуємо через рік, потім ще через рік. І так виходить, що ми, розуміючи, що в нас виходить з експертизи, до прикладу, капітальний ремонт якоїсь покрівлі в якійсь школі, ми розуміємо, що ми, якщо ця експертиза виходить десь там в червні, в липні, то ми розуміємо, що ми не можемо вскривати кришу, цей дах, бо насправді він в вересні, там, в жовтні буде затікати, а кошти в нас не були там передбачені, чи були передбачені недостатньої кількості. Тому ці кошти, більш того, якщо ми заключаємо договір згідно з бюджетним кодексом, ми не можемо, з бюджетним законодавством, ми не можемо заключати договір на суму, яка не передбачена в бюджеті. Тобто, якщо в нас є дах, і він коштує 30 мільйонів, а передбачено в бюджеті в нас в цьому році лише 10, то ми можемо зробити тендер, той, хто виграє тендер, заключить договор на 10 мільйонів, отримує 30% на матеріали 3 мільйони, а все інше буде закрито актами, а після цього потрібно відігравати новий тендер на залишок цих коштів. Таким чином, для людей, які не хочуть углублятися в ці, ну, скажімо, математичні підрахунки, все дуже просто. Якщо нам потрібні будуть гроші, щоб дофінансувати в межах одного року об'єкти, які були розпочаті, це не закупівля товарів, це не поточні ремонти, це лише об'єкти капітального ремонту та капітального будівництва та реконструкції. Якщо, ну, наприклад, дивіться, проекти розвитку міста, дуже широке поняття. Так. Якщо у нас є ремонт ділянки дороги, облаштування тротуару, ремонт покрівлі школи, облаштування дитячого майданчика, що з цього може входити в поняття проекту розвитку міста? В першу чергу підуть капітальні проекти з великими цифрами. Тобто, наприклад, енергомодернізація школи з дахом, з заміною вікон, з утепленням фасадів і заміною системи опалення. До прикладу, це коштує біля 30 мільйонів гривень. І ми розуміємо, що в нас є 10 і ще 20 потрібно, але в цьому році ми можемо використати 5.
то такі об'єкти, в першу чергу, будуть закриватися об'єкти, на яких вже є проєктно-кошторисна документація. Раз. Друге, ці об'єкти мають відіграні тендери і потребують додаткового фінансування. Два. І третє, вони будуть фінансуватися за тим, як швидко може бути закінчений об'єкт. Тобто, якщо об'єкт вже розпочатий і до його закінчення потрібно ще там 20%, то він буде фінансуватися першим. Таким чином буде такий реєстр цих об'єктів, і ці об'єкти будуть фінансуватися. Зазвичай це капітальні ремонти і будівництво. Зрозуміло тепер. Тобто це не на якийсь окремий вже проєкт, який придумали, і тепер треба десь взяти на нього кошти. Ні. Минулого року в програмі «Діалог», сидячи на цьому місці, ви сказали, що будете ініціювати створення комунальної установи парки, або ви ще хотіли назвати її «Зелене господарство», так, яке б мало працювати як отримувач коштів для робіт у зелених зонах. Уже цього року, кілька днів тому, ви журналістам сказали, що сенсу створювати таку установу немає, тому що це невигідно і так далі. Хто в підсумку буде займатися зеленими насадженнями, бо виходить так, що де багато господинь, там хата неметена. Так. Спочатку хотів би розпочати з того, що ми будемо доглядати. На сьогоднішній день проводиться інвентаризація зелених зон. Це раз. Друге, вперше за історію міста Миколаєва. Друге, ми робимо те, що на карту міста Миколаєва ми накладаємо наші зелені зони. Тобто там будуть бульвари, парки, сквери, зелені зони біля будинків, прибудинкові території, які знаходяться там біля багатоквартирних будинків і так далі, і тому подібне. Тобто в нас буде мапа, на якій будуть такі шматочки виділені і з яким вони закріплені. Таким чином, якщо в нас є, ну, до прикладу, відбувається покос трави там на бульварній частині проспекту Центрального, ми бачимо там траву, ми не будемо мати цю інтерактивну карту, її може мати будь-яка людина в телефоні, на комп'ютері і так далі. Вона буде клацати на цю зелену зону. І на цій зеленій зоні буде написано, хто, яка її площа, хто за неї відповідає. І будемо ще робити таку інформацію, хто проводив останній раз там роботу. Тобто, якщо ми бачимо, що робота проведена вчора, а трава росте по коліно, то ми розуміємо, що кошти були просто вкрадені. Таким чином, сьогодні ми залучаємо, у нас є департамент боротьби з корупцією, він залучає відеокамери, і якщо ми отримуємо по зеленому господарству акти виконаних робіт, вони перевіряють цю інформацію, якщо вона насправді є, відповідає дійсності. Що стосується комунальної установи парки. Насправді ми хотіли зробити таку установу і подали там всі документи, проте антимонопольний комітет не вважає це за можливим. Тому що сьогодні послуга з прибирання зелених зон та зелених насаджень, приведення до ладу, вона не є монопольною. Якщо ми беремо електротранс, то його можна дофінансувати і напряму його фінансувати з бюджету міста, бо в нього це монопольна послуга, тобто ніхто інший не може цю послугу виконувати. Якщо ми кажемо про зелені зони, то можуть будь-яке підприємство купити собі газонокосарку там, чи там косарів найняти і займатися цим дешевше, чим це робить місто. Тому нам не дали таку можливість. У нас є комунальне підприємство «Парки». Воно, так як і будь-яке інше комунальне підприємство, бере участь в тендерах. Якщо воно виграє, то воно береться до роботи. Можу сказати, що взагалі-то зазвичай воно не дуже виграє, бо якщо воно працює в білу, тобто всі офіційно оформлені, вся техніка офіційно працює, всі податки платяться, за все сплачується, то вона не може конкурувати, до прикладу, з приватними підприємствами, які там заключають або договори там, з підряду з звичайними людьми, або там наймають там ЧПшників там третьої групи, там, які сплачують там 5% за роботи і все, ніякого ПДВ, ніяких додаткових там, мінімізують налоги, податки, що насправді не заборонено законом. Тому насправді це не дуже конкурентно і це не монопольна послуга, тому будемо продовжувати її закупати. Єдине, що зараз ми будемо контролювати об'єми і ціну на квадратний метр. Бо ми вже будемо розуміти не просто покосити там проспект, стільки-то там метрів погонних, а реально квадратуру, і будемо
розуміти, наскільки це відповідає дійсності. Не лише там площа міста 260 кілометрів, а конкретна робота конкретної особи чи підприємства. А комунальне підприємство парки продовжить свою діяльність за так. таких умов, що воно не виграє тендери? Ну, воно насправді виграє тендери, бо є робота, яку не всі хочуть робити. Насправді для того були і створені комунальні підприємства. Бо зараз у нас склалася така парадоксальна ситуація, що деякі роботи, вони насправді не є дуже вигідними і є важкими. Але їх треба робити. І тоді, якщо ніхто на тендер не вступає від, скажімо, приватного бізнесу на ці роботи, то ми вже тоді залучаємо до роботи свої комунальні підприємства. Після того, як ми оголошується два рази цей тендер і не виходять на нього люди, які хочуть зробити цю роботу, підприємства комунальні можуть це робити за договором без тендеру. Добре. Автобуси, які місто придбало на умовах лізингу, презентували на Соборній площі ще 21 травня. Чому вони досі не вийшли на маршрути? І яка буде ціна проїзду? Чи підніметься тариф? Оскільки сьогодні виконком так і не вирішив цього питання. Що вам відомо? Ну, насправді, коли ми отримували, презентували ці автобуси, директор підприємства Олексій Ушаков повідомив, що десь за місяць ми вже будемо до кінця липня, чи червня, до кінця червня, ми отримуємо автобуси на маршруті. Так-то вони так, але не так. Чому? Тому що, ну, перше, я казав вже раніше там в інтерв'ю, що у нас була проблема з водіями, які боялися цих автобусів, вони великі, а в нас дуже такі, ну, більшість водіїв в нас не дуже, ну, скажімо так, культурна. Водить свій транспорт, постійно там підрізають, маршрутники в нас деякі ведуть себе дуже по-хамськи, вони підрізають і тролейбуси, а зараз ще й автобуси з'являться. І ми більш того бачимо ситуацію, яка склалася з GPS-ами. Тобто всі маршрутники повинні бути з GPS-ами. Іноді вони її відключають. Для чого? Для того, щоб конкурувати. Тобто вони дивляться, там той поїхав, добре, я його обжену, там, чи вийду раніше, відключу GPS, вийду раніше, всіх позбираю, щоб мене ніхто не бачив. Ну і вони таким чином будуть бачити ці автобуси і теж між ними там шминяти. Що хочу сказати, що вони, ці автобуси, могли б поїхати і вже сьогодні повинен був бути затверджений на виконкомі тариф в 5 гривень. Парадоксально, що сьогодні також повинен був затвердитися і новий тариф на перевезення в електротранспорті. Чому він повинен піднятися? Він якраз є такий, що середній по Україні в нас буде 5 гривень. Як мені, ну, ви розумієте, що будь-яке підняття тарифу будь-якого, це політично незручно. З іншого боку, сьогодні от мені повідомили, що мене не було на виконкомі, і мені повідомили, що два члени виконкома казали, навіщо підіймати на електротранс, бо це не є таким, скажімо так, потрібним кроком, взагалі потрібно зробити безкоштовно і дофінансовувати електротранс. Є вже така інформація в ЗМІ теж. Питання. Ось деякі люди, вони насправді не користуються електротранспортом. Вони користуються або своїм власним, або їздять виключно на маршрутках. Ну, якщо ми беремо жителів мікрорайонів Корабельного району, мікрорайону Варварівка, Корениха, Тернівка, Матвіївка, Ракетна Роща, ці люди не мають електротранспорту, але вони також сплачують податки. Вони всі працюють, важко працюють і сплачують податки зі своїх зарплат, наповнюють бюджет. А їм кажуть, дякуємо, що ви попрацювали, ми беремо всі кошти і відправляємо на компенсацію тих, хто їздить на тролейбусі, нехай їздять на шару. Так, потім ці люди не можуть дістатися ні і до роботи, питання, ні ну, з роботи. Це ж це не нормально. Я не беру наших пенсіонерів і людей, які пільгових, вони заслужили своєю роботою, вони поважні люди, все життя працювали, і ми їх повинні забезпечити цим безкоштовним проїздом. Але всіх інших вони повинні платити. Ми повинні платити кожен за ту послугу, яку отримав. Тобто, якщо я проїхав в тролейбусі, я повинен за це заплатити. І виходить так, що кажуть, ні, не підходить, це погано розрахований тариф. У нас сьогодні тариф напряму залежить від вартості електроенергії. З 1 січня цього року електроенергія піднялась в ціні. Зауважте, що вартість проїзду не піднялася.
Куди це лягає? Це лягає знову на бюджет, і ми повертаємося до тієї ситуації, коли одні працюють і сплачують, а інші їздять по 3 гривні. Я розумію, що це, я кажу, непопулярні речі, але я кажу те, що думаю, і те, що вважаю, є правильним. Стосовно тобто вони тут кажуть, що це неправильно, це тариф потрібно знижувати і взагалі робити безкоштовно. Виходять тарифи на автобус 5 гривень, як в маршрутках. І тут ми чуємо від тих самих людей, від того самого члена виконкому Тимошина і Садикова, які кажуть, тариф не розрахований, не ефективний, треба робити його більше. Тобто вам же ж не вистачає коштів, там не буде вистачати, треба розрахувати і взагалі йдіть погодьтесь з депутатами. Пояснюють, що для того, щоб ці автобуси вийшли на маршрут, потрібно затвердити їм тариф. Це, треба розглянути це питання додатково, там туди-сюди. Ну, добре, будемо розглядати, хто від цього постраждає. Я думаю, що жоден з них не їздить ані в маршрутках, ані в тролейбусах, тим більше. І зараз це питання застопорилося. Іноді оцей популізм напередодні виборів, напередодні там, не знаю, наступних виборів міського голови, він закриває очі, і люди вже там, знаєте, йдуть на вибори замість того, щоб думати про інших людей, яких їм потім обрати. Я сьогодні вже не буду мовчати, буду казати все, як називати своїми іменами. Що просто оцей саботаж сьогодні на виконкомі, він заблокував нам дуже багато потрібних питань. Найближчим часом ми будемо збирати позачерговий виконком, виносити це питання, і допоки білий дим не піде, допоки він не зрозуміє, там, що їм потрібно зрозуміти, там, я не знаю, які деталі, всіх запросимо, там, відділ цін, покажемо розрахунки, все буде на найвищому рівні. Допоки не приймуть, не будемо виходити. Треба, це рішення може затягнутися, як і земельна сесія на саме кілька так місяців. А людям просто вони їздять в цих душогубках і кажуть, коли ж ви на той транспорт, що ви нам показали, запустите. А насправді в цих автобусах їх треба відкатати, їх потрібно було раніше відкатати, і в нас же ще можуть бути там якісь проблеми технічні, бо автобуси нові. І ми потім будемо запускати і підемо в зиму. Хоча в цих автобусах є кондиціонери, які планували запускати для того, щоб люди відчували себе людьми, а не скотом, який перевозять в душогубках. Будемо сподіватися, що це питання вирішиться найближчим часом. Славнозвісний пішохідний міст у Києві сьогодні закритий для киян. Його встановлювали до Дня міста. У Миколаєві до Дня міста ми намагаємося реконструювати, реставрувати соборну площу. Чи не ризикуємо ми у такому поспіху відкрити її до свята, а потім після свята ремонтувати і латати дірки? Ну, на відміну від моста, в нас на площі не буде скляних елементів. Хочу для тих пояснити, хто не знає, чому ми міст перекрили, тому що, ну, ви знаєте, я дуже часто кажу про те, що в місті Миколаєві дуже багато людей з таким, знаєте, з хобі під назвою вандалізм. Поставиш якийсь красивий арт-об'єкт, прийдуть, зламають. Поставиш там лавку у вигляді цього ліхтарика, який тримає парасольку, будуть вісритися, зламають. Ламають ці лавки, підпалюють пластикові урни, які мають європейського зразку, відкручують колеса, рвуть сам шит, виривають цквіти. Ну, тобто, ламають все, що прекрасне. Тобто, здається, складається враження, що в місті Миколаєві просто в школі прививають оцей вандалізм на генному рівні. Тому, але я вірю в миколаївців, я думаю, що все в нас буде нормально, потихеньку, просто ми долучимо миколаївців до прекрасного, і всі розуміють, що не треба ламати, треба щось створювати. Те саме трапилося і з мостом в Києві. Тобто прийшли люди і почали колупати ці скляні елементи, бити їх, стріляти з пістолета знизу, там, з воздушок там, і так далі, і тому подібне. Звичайно, що сьогодні міст перекрили для того, щоб відремонтувати, бо це небезпечно використовувати його. На площі не буде скляних елементів. Але це не означає, що хтось не принесе ломік і не почне колупати той фонтан або той самий граніт, бити плитку, використовувати, перевіряти його на міцність. Насправді буде використовуватися гранітна плитка, вона буде така, щоб не скользила. Товщина цієї плитки буде 7 сантиметрів. Це буде для того, щоб вона могла витримувати автомобіль, якщо вагу автомобіля, якщо там потрібно буде визводити сцену. Там, тобто молот потрібний буде вандалам великий. Ну, великий. Тобто можна розбити все, що завгодно. Знаєте, навіть металевий шар можна розколоти, якщо дуже постаратися. Проте я сподіваюся, що цього не буде. Я знову ж таки кажу, що
Просто навколо нас дуже багато речей, які створюють нашу свідомість, і прекрасно замінилися, знаєте, розрухою. Ці будинки розламані, ці малюнки на реклама наркотиків, з якою ми боремося. І в людей відчуття прекрасно зникає. Тому сподіваюся, що це вплине все ж таки на міські миколаївців, деяких. У нас дуже гарні люди, знову ж таки кажу, але деякі нас портять всю картину. Але підрядники встигнуть підготувати площу до свята? Підрядники гарантують, більш того, договір підписаний до 9 вересня. Вони готові працювати цілодобово. Вони для цього поставилися там обладнання, вони готові це робити. Проте єдине це питання – це фінансування. Якщо фінансування буде вчасним, то вони це все здигнуть. Деякі депутати проти реконструкції площі. А як з ними домовлятися, якщо вони не будуть голосувати, знаєте, за виділення коштів? І деякі депутати, і деякі люди проти цього. Будемо намагатися пояснити їм. Насправді, місто Миколаїв у цьому році 230 років. Коли Миколаєву відбулося 200 років, то в нас з'явився в місті пам'ятник флотоводцям, який відомий також шаром, як шар Шараєва. І сьогодні, на жаль, цей пам'ятник, знаєте, огороджений всякими будками, які з'явилися за останні 20 років. Мені з цього приводу дуже соромно. Моя тітка, заслужений художник України Серафима Сенкевич, вона з цього приводу взагалі обурена, як ці будки з'явилися. Ну, в них є документи, і документи ці діючі ще на багато років. Ну, колись вони зникнуть, я думаю, як клас. Все, що стосується площі, це питання, яке, мені здається, знову ж таки, якось сьогодні підбурюється штучно. Бо, по-перше, проєкт площі, саме конкурс, відкритий конкурс, в якому прийняли участь багато людей, багато майстрів своєї справи, було дуже експертне журі архітектурне, відбувся ще в 2017 році. Було обрано ескізний проєкт. Проєкт, який був взятий за основу. Після цього було проведено конкретні роботи з проєктної документації, з виготовлення проєктної документації. Після цього було об'явлено тендер. Всі ці кроки були публічно висвітлювали, що там замовляють договір, там роблять те, там викинули на тендер, там чи будуть гроші, це буде. Все це пішло, і ось коли почали ставити вже паркан той огороджувальний, все тут всіх підірвало. Це не те, що ми хотіли. Де ж були 3 роки, що відбувалося, це можна було про це і сказати і раніше, і працювати над цим раніше. Хочу сказати, що там буде класний світло-звуковий фонтан, буде пішохідний фонтан, а також фонтан арочний, в якому зможуть бігати діти влітку, відчувати себе щасливими. Там площа взагалі повинна бути площею, а не, скажімо, лісовою зоною. Ми плануємо далі при розвитку бульвара Адмірала Макарова, який йде далі. Там є зелена зона, ми плануємо там зробити нормальну траву, зробити там нормальну зелену зону, де люди насправді після того, як ми зробили цей газон, ну, скажімо, таким утилітарним, аби всі могли не лише дивитися на нього, а ще й сидіти на ньому. Це вже стало таким, ну, звичайним. Це всім дуже подобалося. Почали сидіти. Вони і далі будуть там сидіти, трошки далі. І буде там зелена зона збережена, але площа залишиться площою, аби під час там свят, святкувань, урочистих подій, аби цю траву не витоптували, не топтали, не виливали на неї щось. І вона там була кожного разу, для мене це був серцевий напад. Не вигулювали собак. Не вигулювали там собак, да, площа повинна бути місцем, де зможуть збиратися миколаївці. 65 років тому місто Миколаїв мало таку площу. 165 років з моменту створення цього міста, міста Миколаєва, нашого улюбленого, це була площа. Потім її зробили, ну, мабуть, щоб не збиралися люди, там, глядіть, чого надумають. Може бути. Ось. І сьогодні ми хочемо відновити цю історичну, ну, скажімо так, спадщину, зробити там площу, зробити це містом гулянь, зробити це містом скорботи, зробити містом, де будуть зустрічати друзів і проводжати в останню путь героїв. Ну, просто ми хочемо зробити місце, в якому, з
якому миколаївці зможуть збиратися. Насправді, наша площа давно потребувала ремонту. Мене питають завжди, що ж там вам президент Порошенко обіцяв кошти. Кошти, 3 мільйони гривень до цього фонтану були перераховані з його фонду, вони є, вони також будуть використані в ремонті цієї площі. Чи багато, чи мало, це сума 86 мільйонів, яка була використана, буде використана це. Це багато, але це не 400 мільйонів, які на мост витратили, звичайно. Проте це сума, ну як сказати вам, якщо її треба дивитись в порівнянні. Якщо ми беремо частину, ремонт частини вулиці Садова від Чкалова до парку «Серце міста», який називали Мангонарівський, там під асфальтом знаходиться бруківка. Бруківка розігралася, тому постійно там відшаровується асфальт, його потрібно ремонтувати. От щоб відремонтувати цю вулицю Садову, оцю частину від Чкалова до скверу Мангонарівського, це потрібно 16 мільйонів. Зараз ми плануємо ремонтувати перехрестя, на якому постійно затори, це Карпенко і Крилова. Щоб відремонтувати і зробити нормальне це перехрестя з усіма підземними комунікаціями, потрібно 25 мільйонів. Там велика плутанина з розміткою. Була одна, потім там, іншу. Там велика проблема з тим, що з'являються нові будинки в мікрорайоні Ливаневці. Зараз ще здасться нові будинки великі, багатоповерхові, і там буде взагалі корка. Там буде взагалі неможливо виїхати. Тому потрібно цю проблему робити, вирішувати на опередження. І ми зараз будемо цим займатися питанням. Може поступово, буду одразу виділити 25 мільйонів на одне перехрестя. Знову ж таки, це дуже великі кошти. Тому я думаю, що місто Миколаїв і миколаївці заслужили на те, щоб головна площа відновилась. Я думаю, що більше там років 50 її ніхто займатися не буде. І ми, звичайно, повинні займатися і дорогами, і дитячими садочками, і школами, і закладами охорони здоров'я, і ще багато якими проблемами, і трубами, і те, що знаходиться під землею, ми не бачимо, і ТЕЦами, обленерго. Так, про все це вам постійно нагадують, так, про всі але ці проблеми. Цієї суми недостатньо для того, щоб вирішити всі ці питання. І наостанок я би хотіла запитати у вас про картку миколаївця. Зовсім нещодавно я згадала про неї, що її планували вводити. Минулого року агенція розвитку Миколаєва оголошила конкурс на дизайн. На дизайн цієї картки і навіть обіцяла 5 тисяч гривень тому, хто вигадає. Здається, вони сплатили цей конкурс. Я не знайшла результатів конкурсу, чесно кажучи, але самої картки досі немає. Чому ви відмовилися від цієї ідеї? Чи є якісь перешкоди в її запровадженні? Насправді електронна картка вона повинна не просто бути електронною карткою миколаївця, з якою миколаївці зможуть там, до прикладу, приходити і оформляти собі якісь, знаєте, соціальні пакети там, чи купувати хліб дешевше. Ми хочемо, аби там це наповнення було якраз і можливість там реєструватися в медичних закладах. Ми зараз їх переводимо на електронну картку пацієнта. Ми хочемо, щоб до цієї картки був підв'язаний і пільговий проїзд. Зараз комісія засідає, вже там третє засідання, здається, обирає переможця по електронному квитку. Тобто електронний квиток повинен бути зв'язаний з карткою миколаївця. Тому це не просто випустити пластик, написати там картка миколаївця, це вирішується отак. Набагато важче наповнити її змістом. Саме ми вирішили починати з такого важкого моменту, якраз це пільговий проїзд, аби пільговики мали ці пільгові проїзди і могли користуватися їм як в громадському транспорті муніципальному. Також ми бачимо розвиток подальший, це якраз встановлення цих зчитувачів у маршрутках. І маршрутками вони дуже часто кажуть, що ми не в рівних умовах з громадським транспортом міським, бо нам не компенсують проїзд пільговиків. Так, якщо в них буде мати ці зчитувачі і люди будуть їм користуватися, ми будемо їм компенсувати, ми будемо розуміти, що вони, люди насправді в них їздять. Бо сьогодні їх порахувати неможливо. Звичайно. Я вам дякую за цю розмову. Приходьте до нас частіше. Дякую. Обіцяєте? Запрошуйте. Так. Я думаю, що нам варто зробити ряд передач, як це працює. Бо багато нарікань на роботу міської влади, міського голови, в людей, які насправді не розуміють, що те, на що вони нарікають, не є в компетенціях міського голови. Сьогодні я знову отримав, чому в такому стані в нас
ПГУ, чому в нас в такому стані Інгульський міст. Я в соте, в тисячне вже розповідаю людям, що якщо ви заїжджаєте з Києва, їдете по проспекту Героїв України, в минулому проспекту Героїв Сталінграда, виїжджаєте на Пушкінську, повертаєте на Нікольську, їдете в сторону Одеси по Одеському шосе, повертаєтесь з Одеси, їдете по Веселинівському шосе, на Велику Морську і повертаєте на Пушкінську, то всі ці дороги не знаходяться на балансі міста Миколаєва. Вони знаходяться на балансі служби автомобільних дорог України і обслуговується Миколаївським облавтодором, який їх ремонтує, утримує, прибирає бруд підбордюрний. Я вже просто заморився писати їм такі стуси цих паперів, звернень і так далі. Дуже чітко, як то кажуть, прослідковується, як прибирається дорога на перехресті Пушкінської і Великої Морської. Бо якщо ви їдете від кільця до мосту по Великій Морській, ви бачите, що прибордюрка чищена. Переїжджаєте Велику Морську і бачите, що вона не прибрана. Оце вже зона служби автомобільних дорог, бо це є траса, частина траси М14. Дуже часто люди кажуть, що ж там на виїзд на Одесу, такий розламаний виїзд, де міський голова, чому він... Це взагалі територія за містом. Місто не може ремонтувати ці території. Ну і ще багато питань, які я хотів би з вами обговорити, і думаю, що ми могли би якраз робити передачі конкретні під конкретну тему. Там дороги, медицина, культура, ну і так далі. Бо з медициною теж. Якщо ми беремо першу міську лікарню, то якщо ви заходите, направо підете – це все міська лікарня, наліво підете – це обласна лікарня. Але в нашій частині поставлено в позаминулому році новенький асфальт, а там асфальт поставили ще при Радянському Союзі. Але людей возять на МРТ туди, і люди кажуть, ну куди дивиться цей поганий мер? Це чудова ідея, але хотіла вам сказати, що на початку своєї роботи на посаді міського голови ви активно вели Інстаграм і Фейсбук, а сьогодні якось все менше і менше. Можливо, це теж для вас майданчик спілкування? Це насправді майданчик. З одного боку, мені не вистачає насправді часу, насправді небагато часу потрібно для того, щоб зробити. Але іноді я задумуюсь над цим, але мене обмежує, як то кажуть, мене обмежують думки про те, що я зараз напишу про щось і почнеться, знаєте, там боти ці, звичайно, хейтери, оці обурені, місто обурених, всі там почнуть, там скажеш, ми тут відремонтували садочок. Скажеш, куди там садочок, вон у нас там проблема, люк провалений. Скажеш, повідремонтували люк, що він там чеше, у нас там дах не відремонтований. А коли кажеш людям, ви створили в себе ОСМД для того, щоб займатися активно цим питанням. Та на що нам це СМД? СМД – це вища ліга, ми будемо триматися, хай ЖЕК наш нам обслуговує. Ну так, люди не хочуть займатися своїм, хочуть, щоб прийшов цар, месія і зробив це за них. Я думаю, що найближчим часом ці події будуть відбуватися і з нашим новообраним президентом. Бо всі на нього поклали дуже великі сподівання, а чим більше сподівання, тим швидше розчарування. Тому треба не очікувати від міського голови, від президента, від Верховної Ради, від депутатів. Треба йти і робити самостійно своє життя кращим, міняти роботу, міняти квартиру, ремонтувати дах і так далі. Цьому треба навчитися в людей, які живуть в приватному секторі, які цим займаються самостійно. І ні на кого не розраховують. Не розраховують, хоча ж хочу сказати, що за останні 4 роки, завдяки реформі децентралізації, ми в приватному секторі зробили доріг більше, ніж за 50 останніх років. От так. Добре, я вас запрошую одразу на випуск діалогу і, можливо, на нову програму, через яку ви будете спілкуватися з містянами. Дякую. Дякуємо вам, що прийшли. Дякую. Це була програма «Діалог», і сьогодні нашим гостем був миколаївський міський голова Олександр Сінкевич.